Привіт всім! Зараз буду відкривати чергову посилочку. Ось так легко відкривається посилочка наша. Так, ну тут, наче. Посилочка з рослинкою. Зараз побачимо, що всередині. Так. Утеплення. Так, тут у нас що? Це просто розв'язано. І там така малесенька квіточка. Так, це ми зараз отак. І що ми бачимо? Бачимо рослинку. Це теж орхідейка. Орхідейка називається ваніль. Вона в мосі. Це корінчики. Якась просто палочка. Ось така рослинка. Орхідея ваніль. Давно я хотіла таку рослинку. І ось нарешті її отримала. Мох трошечки вологий. Тому я поливати її не буду, нехай відходить після пересилки. Такі цікаві листочки, загострені кінчики. І тут. От начебто, яка ще була в мене хотілка, всі вже виконала. Начебто. Навіть і не знаю, яку ще орхідейку я хочу собі придбати. А як поживає наша Валкіон? Давайте подивимось. Вона вже майже зовсім відновила тургор листя. Дивіться, яка вона була, коли прийшла. От цей листочок такий товстий-товстий. Всі листочки в неї дуже товсті. Відновила тургор листя. Поки що не пересадила її. Але вона вже виглядає більш привабливо. Ось такі в мене дві нові орхідейки.